Вітаю вас свою роботу. Продовжила студія «В ній вас вітає Я Наталія Костенко. І зараз говоримо про наступне 5 листопада. Президент України Володимир Зеленський підписав указ, яким змінив підпорядкування Національної академії державного управління при президентові України. Відтепер вона має відноситися до міністерства освіти. Указ став несподіванкою для колективу навчального закладу і для регіональних осередків. Тож я радо вітаю в своїй студії таких гос. Андрій Фальковський, доцент Одеського регіонального інституту державного управління при президентові України. Доброго дня. Доброго дня. Навіть ну, вже без е, е, Щоб... останніх е, слів. Так? Якщо нас підпорядкували, ми вже не. Не до президента не маємо відношення. Ну наскільки я розумію, саме зараз ми про це будемо така, говорити да. ще ж трошки опираєтеся. Да, да, і да. я радо вітаю Тетяну безверхнюк, завідувачу кафедри проєктного менеджменту Одеського регіонального інституту державного управління національної академії державного управління при президентові України. Так вітаю при президентові України Вітаю, от дякую. бачите, ваша колега більш... Заперечує. Так, так, так вона більш впевнена у тому, що ну, може а, ще змінитися офіція. ситуація. Назва у нас залишається, поки Назва. така. Назва не змінена, статус поки не змінено. Тож, панове, в мене перше тривіальне питання. А, звідки ростуть, вибачте, ноги? Чому було видано такий указ нашим гарантом і чому він для вас, і для колег з Києва став такою несподіванкою? А, дякую, Наталя. А, Спасибо за этот вопрос, потому что действительно всегда надо искать причину ситуации, которая возникла. А на самом деле указ президента является реакцией на закон Украины, которым внесено изменение в бюджетный кодекс Украины на 2021 год. В соответствии с тем, что президент Украины задекларировал сокращение расходов на содержание администрации президента Украины офиса президента Украины и всех институций. С 2021 года государственное управление делами, как известно всем, как Дуся, державное управление с правами, больше не является главным распорядителем государственных средств або бюджетных коштев для системы образования, то есть для подчиненных им учреждениям образования, закладам освяты. В этой ситуации получается, что Национальная академия государственного управления, которая 25 лет была при президенте Украины и прописана во всех документах как институт администрации президента, остается без финансирования в связи с тем, что основной орган финансирования нас не финансирует. Естественно, логичным будет в Украине отнесение любого учреждения, которое предоставляет образовательные услуги в подчинение непосредственного ведомства, это Министерство образования и науки Украины. Это логично, но а, есть одно но. Система подготовки государственных служащих в Украине она не появилась вчера и даже не появилась 25 лет назад. Она 25 лет назад получила свой статус при президенте Украины. До этого в молодой и юной Украине, как только мы стали независимой, первая институция, которая была создана в независимом государстве, при кабинете министров Украины, был создан Институт государственного управления с целью людей, которые принимают решения за жизни людей в этом государстве, кто-то должен нести ответственность, и для этого была создана система. Я тут хочу сделать акцент: система профессиональной подготовки. Профессиональная подготовка – это не гуманитарная, экономическая и техническая. Государственные служащие принимают присягу государственного служащего. Это присяга, пусть простят меня, доктора медицина, но это присяга равня клятве Гиппократа, потому что не навреди и помоги. Так же самое касается и государственных служащих, ибо каждое принятое решение руководителем органов власти несет за собой как положительные, так и отрицательные последствия для населения, которое проживает на данной территории. И для нас очень важно на сегодняшний день сохранить понятие именно профессиональной подготовки и понятие системы подготовки государственных служащих. Наверное, это будет следующий вопрос о том, что такое вообще система подготовки государственных служащих, Ну, якщо чесно, я особисто знаю, що це таке, бо я була слухачкою Національної академії декілька років тому, то для мене, звісно, це очевидно. Але давайте для наших глядачів коротко, ясно, лаконічно розкажемо, що ж таке дійсно Національна академія Державного управління при президентові України і Одеський осередок. Ну, я можу мабуть, передати слово моїй колегі, але перед тим я би бажав вам подарувати невеличкий презент вам особисто, а також керівництво телекомпанії, в якій би зазна... було зазначено це наш альбом, який був випущений к річниці 25 річниці академії. І дуже яскраво у нас відображені наші сюжети, наші здобутки щодо підготовки державних службовців, щодо підготовки студентів, щодо наших міжнародних зв'язків. От е, у нас вони також дуже серйозні, дуже багаті. Я особисто був в складі делегації, яка відвідувала Китай, і ми там знайомили з закордонним досвідом. Прошу, можливо, вам буде цікаво дуже вам так, вашої телекомпанії. Наш, наш таки невеличкий презент бачили, як це виглядає насправді. Дуже вам я, вдячна. Е працюю в цьому вузі не не так багато років, тільки три чи чотири. Але все ж таки можу в кількох словах сказати, що це вуз з дуже великим потенціалом. Саме орієнтований на державних службовців на підвищення кваліфікації державних службовців, на підготовки державних службовців, яку він здійснює. З першого курсу у нас є така спеціалізація, а також на те, що ми готуємо також і науковців в цій сфері. У нас дуже багато. Вчиться і державних службовців високого рангу вони готують кандидатські докторські дисертації під керівництво наших шановних професорів? Ну можливо, щодо історії інституту, можливо щодо шановна колега, більш обізнана в цьому. Так а в мене таке питання. Я розумію про що ми розмовляємо сьогодні в цій студії. Адже декілька років тому я була у Києві, проходила якраз підвищення кваліфікації на базі Київського Київської академії державного управління при президентові України. Тож розумію про що йдеться. До речі, хочу згадати, що отримала величезне задоволення від курсу і величезне задоволення від викладачів, з якими працювала. А, але у цій історії, от ви сказали, головне так: фінансування. Головне слово зараз це фінансування, новий указ і фінансування. Хочу зачитати ем, цитату з е, офіційного сайту Міністерства е, освіти України. А що стосується якраз нашої теми, як зазначив очільник Мон Сергій Шкарлет, у своєму телеграм-каналі рішення ухвалене на підставі звернення Київського національного університету імені Тараса Шевченка, саме до нього і буде приєднана академія. Світовий досвід засвідчує, що високоякісна підготовка фахівців здійснюється в класичних дослідницьких багатопрофільних університетах, де поєднані навчання, дослідження, інновації та розвиток людського. Капіталу навчання та вдосконалення кваліфікацій фахівців у галузі публічного управління на базі університету дасть можливість досягти суттєвого поліпшення в кадровому забезпеченні органів державної влади та місцевого самоврядування України, підкреслив Сергій Шкарлет. А тепер питання: скажіть, будь ласка, а до чого саме звернення національного університету імені Тараса Шевченка до президента? Спасибо. Исполняющий обязанности министра образования полностью прав, потому что Киевский национальный университет является ведущим вузом, самым высоким рейтингом, признанный в мире. И, конечно, для любого преподавателя, любого студента большая честь находиться в составе такого известного высшего учебного заведения. Но есть две стороны одной медали. А сторона первая этой медали заключается в том, что Законом Украины о высшем образовании, статья 33, четко прописано, что высшие учебные заведения не имеют права иметь свои региональные представительства, ни региональные структуры, ни подструктуры в городах-миллионниках, то есть в Киеве, во Львове, в Днепре, в Харькове, в Одессе все. и все. Да. Отсюда следует, что если Национальная Академия Государственного Управления займет достойное место свое достойное место в составе Киевского национального университета, что является честью и возможностями для всех преподавателей, законодательно исчезает такое понятие, как региональные институты, либо институт, который обслуживает регион. Изначально когда создавалась Национальная академия государственного управления, сначала Украинский институт, Институт госуправления при кабинете министров Украины, а до этого высшая партшкола, кому-то не понравится это, акцент делалось на то, что Украина очень богатая и разнообразная. И здесь живет очень много людей с разной национальностью, с разной идеологией, с разной ментальностью. И люди, которые принимают решения на региональном уровне, они должны понимать, знать и чувствовать специфику. Людей, для которых они работают, которым они служат и, вообще-то, которые являются платниками податки, за счет которых платится зарплата чиновникам. И это первый момент, как только мы достойно вступаем в Киевский национальный, становится вопрос, что больше в регионах такой структуры существовать законодательно. Не може, це прописано законом. Тобто, ми втрачаємо ага. осередки в Одесі в Дніпрі, Якщо Як в составі Київського національного Так, Пока що так прописано законодательно Ось, Но... за нашим дійсно абзац 6 частини дев'ятої 9 тридцять третьої закона України про вищу освіту не припускає створення та функціонування територіально відокремлених структурних підрозділів закладів вищої освіти, міста Києві, Харкові, Львові. Та Одесі. Це у нас було ми вивчали дуже плодотворне законодавство перед тим, як було прийнято звернення трудового колектива до президента України, голови Верховної Ради України, прем'єр-міністра України, виконуючи обов'язки міністра освіти і науки України, а також інших должностних осіб нашої держави було прийнято таке звернення, де зазначений оцей абзац, і е, було певний вираз непокоєння трудового колективу, саме нашого регіонального інституту, щодо нашого подальшого, можливості нашого подальшого функціонування в межах Київського університету Шевченка. Дійсно, це. Вуз ніхто не заперечує його потенціал, його міжнародний статус, авторитет. Водночас виникає питання щодо цих структурних підрозділів: чи можемо ми приєднатись до цього вузу і в якому статусі? Або ж, на жаль, не приєднатися, і Або тоді приєднатися. йдеться вже про розформування і бази, і матеріально-технічного оснащення, і колективу. Я розумію, про що ви говорите. Дуже неприємна ситуація. Скажіть, будь ласка, я бачу, що звернення датоване 13 листопада сьогодні на дворі 23. Чи була якась реакція на це звернення? Ну, я такої інформації не маю. Щодо того, можливо, керівництво нашого вузу воно більш знає більшу інформацію. Але коли ми йшли на цей ефір, нам не було надано такої інформації щодо того, чи є якась реакція. Наскільки я розумію, що от на ці звернення поки реакції не було такої офіційної. Почула вас, але знаю, що крім звернення ще існує, ознайомилася з текстом і петиція. Перше питання в мене щодо долі петиції. Чи вона була розміщена на офіційному сайті президента електронних петицій? І якщо було її, там розміщено, чи починає вона набирати голоси? Я можу ти Так, да, Будь ласка. Петиция размещена на сайте электронных петиций президента Украины. Разместил ее народный депутат Удовиченко, очень известный человек в Украине, авторитетный выпускник Национальной академии. В свое время был одним из лучших мэров самых первых, возглавляется не ассоциацию городов Украины, но это человек с большой буквы, который прошел чиновничьи этапы на всех ее вариантах. Петиция состоит из основного момента, сохранить статус Национальной Академии как автономный статус, а не в структуре Киевского национального университета или, возможного другого университета, и при возможности сохранить ее при статусе Кабинета министров Украины. В чем суть петиции, которая размещена, набирает ежедневно голоса? Нам надо собрать 25 тысяч голосов, на сегодня мы имеем ну, час назад еще там было 2600 с хвостиком, ну, будем считать, что 2700. Петиция набирает свои обороты, мы знакомимся с этой петицией на сайте. А, есть момент. А, при глубоком уважении к Киевскому национальному университету, знаете, есть такое выражение, то девушки платят, тот ее и танцует. Извините, конечно, но система государственного управления... Система местного самоуправления, система подготовки государственных служащих должна опираться на идеологию государства. И то, как преподаются дисциплины, то, как формируется зона ответственности, как формируется репутационное поле, как формируется харизма и авторитет государственного служащего, чиновника в простонародье, зависит от того, какую идеологию государственности он в себе несет гарантировать, что любой факультет, любого высшего учебного заведения будет обеспечивать идеологию едности нашей державы, державности и всех инших составляющих государства и работы чиновников, есть риски. Это первое. И второе. Полностью право исполняющий обязанности министра образования о том, что Киевский национальный и передача Национальной Академии Государственного Управления в состав Киевского Национального – это международный опыт. Я, конечно, глубоко извиняюсь перед великоуважаемым чиновником, но международный опыт сегодня говорит о том, что во всех странах Европейского, в большинстве, скажем так, стран Европейского Союза существуют подобные структуры, и мы, когда формировались, нам очень помогали именно Европейские структуры формирования наших учебных программ. И я помню еще то время, я много уже лет, слава богу, работаю в этой структуре, когда наши преподаватели проходили стажировку в высшей школе в Великобритании по государственной службе. И сегодня во всех странах Европы эта структура подготовка, переподготовка и повышение квалификации государственных служащих, оно находится при государственной структуре, или при президенте Украины, либо при кабинете министров Украины, ибо есть стратегические цели и есть идеология. И это должно нестись от центрального органа на места. А для того, чтобы это нести на места, кто-то должен готовить специалистов и для центра, и для территории, и тем более в условиях, условиях реформы, но это, я думаю, Андрей Александрович более четко обозначит. Конечно. Поэтому в петиции сделан акцент на сохранение нашего статуса как Академии государственного управления и местного самоуправления, автономного, не в структуре какого-либо учебного заведения, при кабинете министров Украины. И последняя поправка, замолкаю. Мы, как были основаны в 1991 году институтом при кабинете министров и поменяли статус 25 лет назад, в 1995 году при администрации президента, все программы, все учебные планы, все документы, они аккредитуются и лицензируются Министерством образования и науки Украины. У нас все материалы утверждены. Мы проходим аккредитацию лицензирования в соответствии с законом Украины. Мы и так все, что касается учебного процесса при Министерстве. Но, извините, это повышение, переподготовка. И подготовка ⁇ это поверхность айсберга. А то, что под водой, ⁇ это экспертная деятельность. Это документы, которые готовят региональные органы власти у нас и готовят наверху, ведь сопровождение этих документов, экспертная оценка этих документов, аналитика. Ведь каждый выходящий выпускник из стен нашего вуза потом обращается mm -hmm. опять в вуз за консультацией, за сопровождением, за помощью, отправляет к нам опять учиться. Для того, чтобы иметь рядом с собой команду надежных людей, которые будут реализовывать эти диалоги, об этом забывают. Забывают, что мы очень серьезный аналитический консультационный центр. Забывают о том, что, скажу об этом, знаете, 25 лет работает эффективная национальная академия с ее структурными подразделениями. И каждый год выпускает кандидатов и докторов наук в сфере государственного управления, ну, в том числе и я. Эти кандидаты доктора наук расходятся по всем вузам Украины, формируя у себя специальность ⁇ Публичное управление и администрирование ⁇ Но специальность в рамках классического вуза ⁇ Публичное управление и администрирование ⁇ и система от момента подготовки до момента повышения квалификации, формирования команды, формирования сопровождения ⁇ это система. Знаете, меня когда принимали на работу 18 лет назад. За мной год смотрело все руководство и контролировали мои знания, мои умения. Вообще, соответствую ли я этому статусу? Поэтому я хочу сказать, что Национальная Академия — это статус, где каждый преподаватель несет в себе интеллектуальный потенциал. Потеря этого статуса — это очень Більші стратегічні ризики для нашого государства. Ви знаєте, Тетяно, ви а, от у цьому спічі ви відповіли на моє запитання, бо я хотіла запитати, скільки років ви власне працюєте усі году. Цьому... Так, ви відповіли 18 років. І це відчувається, бо я дивлюсь на вас і бачу, що ви прийшли розповідати не про свою роботу. Ви прийшли розповідати про щось дуже для вас важливе, майже. Мені здається, особисте, Тож, поки ви трішки заспокоїтеся, я надаю слово Андрію. Так, да я тут і... працюю дещо менше, ви набагато менше. Але я підтримую свою колегу і можу сказати також одну деталь, про яку, можливо, моя колега не згадувала. що до нас їдуть з Києва вчитись. Із Києва до Одеси. Із Києва до Одеси. У мене особисто особисто аспіранти. Вони Київляні. Да? І також у нас є слухачі, в, які у нас здобу, здобу, вони е, вчаться на другу вищу освіту, щоб здобути е, ступень магістру, і вони з Києва. Вони їдуть до Одеси для того, щоб. Вчити саме у нас, навіть не в київському центральному середку. Тобто, це про щось говорить. І у нас охоплення регіонів. Це дійсно, ми більш орієнтуємося на південь. України На нашу Одеську область, Херсонську, Миколаївську, е інші обла области, які є е до нас найближчі, але у нас є слухачі навіть от з Києва, Західної України, їх дуже багато. І вони саме обрали наш вуз. Е кажуть про те, що їм дуже приємно вчитись у нас і е є певні. Позитивні сторони цього, також ми маємо дійсно певну специфіку щодо підготовки наших випускників щодо півдня України. Ви правильно сказали щодо того, що багато різних національностей у нас мешкають в нашому регіоні. У нас на це дуже така увага значна щодо. Роботи саме в, в умовах мультикультуралізму, в умовах такої мультикультурного середовища це дуже дуже важливо. Тобто, саме е, специфіка нашого вузу, ось і в цьому. Теж, Андрію, не буду ставити це питання Тетяні, поставлю його вам. Якщо вже станеться так, що петиція а, не набере певну кількість голосів, так ми сказали, що вона має набрати 25 тисяч. Наразі я бачу зараз, що на сьогодні вона має 2637 голосів. Якщо а, звернення, як і на сьогодні, залишиться без а, певної уваги, без відповіді, а, скажіть, будь ласка, що втратить Одеса, Регіон, а, Південь України, ну і взагалі вся Україна. Ви знаєте, все ж таки, ну, щось ліквідовувати, щось перестраювати, набагато легше, ніж потім це все зберігати і якось робити все спочатку і по-новому. Тому що те, що ми зараз маємо, це великий потенціал науковий, педагогічний, в будь-якій сфері. Державного управління, публічного управління, адміністрування, також е, багато у нас е, здобутків в різних інших сферах. І втрата такого вузу, ну, як на мене, це загроза взагалі е, втрати. Бази щодо підготовки держслужбовців саме півдня України, і держслужбовців взагалі, які би могли би реалізовувати державні програми, які би могли фахово керувати країною? А тепер скажіть, будь ласка, от Одеський регіональний інститут державного управління Національної академії державного управління при президентові України, яка це матеріально-наукова база і про який колектив йдеться? пожалуйста, возможно, вы как больше фахивец в этом плане, потому что больше, больше досвид працы. А, ну, на сегодняшний день коллектив Одесского регионального института это немножко больше ста преподавателей, из которых 70% это кандидаты и доктора наук, из которых 50% это профильные кандидаты и доктора наук. При этом я хочу отметить, что Большое, большая часть преподавателей — это те, кто в свое время были Государственными служащими, публичными служащими, которые поступили в нашу академию 20 лет назад, 15, 25 лет назад для того, чтобы повысить свою квалификацию и переподготовку в области государственной службы. Потом вернулись в государственные службы для того, чтобы закончить у нас аспирантуру и получить новые навыки, умения и обоснования для своих государственных проектов. И начали совмещать работу чиновника и работу преподавателя. А на сегодняшний день уже посвятили себя полностью преподавательской работе, уступив дорогу молодым, более прогрессивным, но помогая им в фундаментальных знаниях, пониманиях, в законах, которые необходимо знать, какими бы ни были бы современными, есть скелет, на который одевается мясо, должен быть скелет. А Материально-техническая база. Ну, вообще-то, долгое время наша библиотека в Одесском региональном институте была лучшая библиотека Юга Украины. Конечно, к нам приводили на экскурсии, люди приходили, знаете, посмотреть, что такое настоящая библиотека. И сегодня наша библиотека может похвастаться достаточно серьезным фондом не только редких изданий, но и популярных периодически в сфере государственного управления изданий. Плюс у нас есть очень много договоров с иностранными институтами, которые тоже нас обновляют. Звісно, це наша аудиторія, яка оснащена, вот. ну і місце розповів, яке всім подобається. У нас дуже більшої питання дуже велике питання щодо того, чи дійсно воно спрямовано на добро, а можливо, знадобилася наша територія та наша будівля. Uh, mm. Я би знати no, ізвіниціка. Ви знаєте, че да. чесно кажучи, так от Андрія звучив те, що не промовили ні ви, ні я. Але ми втрьох сидимо і про це думаємо. Ну, правда ж uh, я хотіла продовжити Андрія, тому що. Что... Законодательно любые изменения, которые касаются структур, тем более структур государственного управления, государственной службы, должны обсуждаться со всеми заинтересованными сторонами. Поэтому, конечно, когда нормальный указ президента, как реакция на закон Украины, которая приняла Верховную Раду, засмущал комментарий. В принципе, все идет закономерно и законодательно. В рамках закона засмущал комментарий о том, что обратился Киевский национальный университет с предложением нас передать, но в этот же момент не поставили в известность никого, не спросили ни сотрудников Национальной Академии, ни выпускников, то есть как-то получилось одностороннее общение. Вот это вот и очень беспокоит, что, может быть, если нам бы удалось сесть за стол переговоров и привести некие аргументы, о которых молчат, может быть, был бы большой такой серьезный результат или хотя бы остановили бы, или дали разъяснение, что дальше. Мы сегодня заходим в аудиторию, нам каждый человек спрашивает, какой диплом мы получим. Мы не знаем, что завтра. Вот это страшно. Поэтому огромная просьба, если есть неравнодушные к нашей структуре, поддержать нас в петиции и подписать петицию. Не столько, мать, преподаватели очень талантливые, они найдут работу. Вопрос не в том, где будут преподаватели. Вопрос в том, что будет с нами, кто живут в этих регионах через 5-7 лет. После принятия решений от людей, которые не знают, что такое государственное управление, государственная служба. А сейчас в условиях децентрализации и создания новых ОТГ и новых районов, и новых людей, молодых, прогрессивных, талантливых. Здорово. Но есть законы и закономерности. Их надо знать. Тому поддержите нас, підписав пітіцю. Ну хочу зауважити, що зробити це насправді дуже легко. Ви э, заходите в будь-яку пошукову систему, вбиваєте такий запит. Петиція Академія державного управління при президентові буквально цього вже буде досталь. Нажимаєте, натискаєте «Enter» і ви вже потрапляєте саме на сторінку цієї петиції на э, сайті Петишн Президент Гоуєй. Тобто, якщо ви бажаєте зберігти. Оце все надбання, про яке ми сьогодні впродовж 40 хвилин говоримо. То, будь ласка, зробити це досить просто. Я от буквально зараз знаходжуся на сторінці цієї петиції. Пану, у нас залишається декілька хвилин. Буквально скажіть, будь ласка, наразі чи плануєте ще якісь дії щодо, скажімо так, налагодження діалогу, хоча б між вами, президентом України? МОН? Ну, я думаю, що ми тим, що ми вийшли сьогодні на цей ефір, і на те, що наші колеги також це роблять, ми намагаємось привернути увагу до нашої ситуації і на те, що ми дійсно повинні знати, куди ми йдемо, як ми йдемо і що. Яка подальша судьба і трудового колективу, і наших студентів, які питають, наших слухачів, які питають, ми нашим виходом в ефір сьогодні також закликаємо до діалогу, до звернення. Те, що наш інститут це є не якийсь там об'єкт правовідносин, якого можна просто передати, і все це все ж таки люди. Це система фахової підготовки, і з нами ми повинні якось донести свою позицію для того, щоб з нами розмовляли. На жаль, наразі такого не відбувається. Почула вашу думку. Я дуже сподіваюся, що дійсно після цього ефіру, після звернення, після петиції, про яку ми сьогодні говорили, і впродовж того, як вона набиратиме голоси, дійсно буде реакція з боку управлінців, з боку держави, з боку президента, і буде дійсно діалог. Адже ми сьогодні більш ніж багато сказали про те, що ми не готові. Трачати дуже вам дякую за цей ефір. Нагадую, в мене в студії сьогодні були Андрій Фальковський, доцент Одеського регіонального інституту державного управління при президентові України і Тетяна Безверхнюк, завідувачка кафедри проєктного менеджменту Одеського регіонального інституту державного управління Національної академії державного управління при президентові України. Ефір для вас провела я Наталія Костенко і вже маю передавати слово у сусідню студію новин. Де вас зустрічає Олександр. Полу, Саша, тобі слово дякую, Наталка. Вже через кілька секунд новини розкажемо про коронавірус, про карантин вихідного дня та надзвичайні події.